Пухнасті, зелені та ароматні. Ці лісові красуні прикрасять чиюсь оселю на Новий рік. В Перечинському лісгоспі так само, як торік, пропонують придбати ялинку в горщику. Цю акцію продовжили, але дещо її, скажімо, модифікували. Тому що в минулому році ми здавали ялинку в оренду, але ні одну ялинку в минулому році не було повернуто. Люди практично всі ялинки висадили в себе біля будинків. Тому в цьому році ми вирішили просто ялинки продавати в горщиках. Не рубати їх, а продавати в горщиках. На Перечинщині хвойних насаджень не так багато, а такі деревця користуються неабияким попитом, кажуть лісівники. Замість того, аби купляти зрубану ялинку на Новий рік, тут пропонують придбати справжню, живу та ароматну лісову красуню. Така ялинка зможе тішити око набагато довше, ну а після свят деревце не піде на смітник, а буде рости собі і далі. Торік за ялинками приїжджали сюди навіть з інших районів Закарпаття. Цього року переконані, попит буде ще більший. В минулому році нами було десь порядка 60 ялинок, скажімо, продано чи здано в оренду, але попит був набагато більший. В цьому році ми вже маємо 60 ялинок, але ще плануємо десь порядка 30 ялинок таких ще довести, тому що люди дзвонять, люди звертаються. Особливого догляду така ялинка не потребує. Поливати її варто двічі на тиждень, а через місяць потрібно висадити в землю. В горщику вона довго жити не буде, кореневій системі тут замало місця. А ростуть такі ялинки зазвичай у лісах, де кислий ґрунт. Частину ялинок беремо звідси, ті, що продаємо в горщиках. От такі от самосівки вибираємо і висаджуємо у ті горщики, потім фактично населення від нас забирає їх. Нашими попередниками тут була висаджена плантація новорічних ялинок, але як ми вже бачимо, ялинки вже переросли, як такі, що використовують для новорічних свят, тому вони зараз перетворилися фактично у рукотворний ліс. Акцію «Ялинка в горщику» підхопили і в інших лісгоспах, що не може не тішити, кажуть лісівники. Адже це означає, люди розуміють, природу варто берегти.